Прайм вечір. Акценти. Ведуча Катерина Приступа. Поговоримо про те, як змінюється профтехосвіта сьогодні і чи достатньо у тих змін для якісної підготовки нових кадрів. Другий рік поспіль, от у зв'язку з пандемією, навчання у закладах профтехосвіти частково, періодично проходить дистанційно. Разом з тим, окремі заклади активно оновлюються. Так, наприклад, цьогоріч запрацював регіональний навчально-практичний центр електромонтажних технологій та відновлювальної енергетики у Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту. І це вже третій навчально-практичний центр саме в цьому закладі профтехосвіти і 13-й загалом по області. От треба сказати, що у таких центрах майбутні фахівці практикуються на найсучаснішому обладнанні. А в одній із минулих передач ми вже говорили про те, що до кінця цього навчального року планується ще відкриття кар'єрних центрів у закладах профтехосвіти. І у цих центрах молодь будуть навчати підприємництву та пошуку роботи. А наші гості студії тоді запевняли, що не дивлячись на те, що центри кар'єри як такі, вони лише у перспективі, така робота, ось саме у напрямку працевлаштування та співпраці з роботодавцями, вона вже давно ведеться у закладах профтехосвіти. Отже, якщо зібрати докупи усе, що я щойно от сказала, дистанційка, сучасні центри, ще можна додати дуальна освіта, за якою навчаються в закладах профтехосвіти, що це дає у результаті? От наскільки таке навчання якісне, наскільки підготовлених фахівців випускають заклади профтехосвіти, і чи це те, що треба роботодавцю, чи є над чим працювати далі, щоб встигнути за змінами, які от диктує ринок праці. Про все це у нашій передачі. І сьогодні мої співрозмовники – це Олег Галепа, заступник директора з навчально-виробничої роботи Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Віктор Лазар, голова обласного об'єднання роботодавців Сіверщина, вітаю вас. Вітаю. Та Тетяна Головешкіна, заступниця директора навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області. Добрий вечір. Говоримо ми сьогодні про профтехосвіту. І от я пропоную почати саме з навчально-практичних центрів. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про новостворений навчально-практичний центр у вашому закладі. Що він собою представляє і діти, за якими професіями там навчаються, практикуються? Дякую за запитання. Ну, перш за все, доброго вечора, шановні слухачі. І, як кажуть, ми говоримо сьогодні про новостворений сучасний навчально-практичний центр електромонтажних технологій та відновлюваної енергетики. Тому я запрошую всіх на навчання, як то кажуть. Але, звісно, що цей центр – це є вимогою сьогодення, тому що він збудований відповідно до нових технологій, нових вимог роботодавців, і він спроєктований у співпраці з нашими німецькими партнерами з міста Меймінгем, саме училище імені Йогана Бірверта Шуле, в якому ми проходимо стажування. Безпосередньо їхні викладачі приїжджали неодноразово до нас, також проводили навчання наших майстрів виробничого навчання та викладачів, і, звичайно, адміністрацію консультували з питань створення центру. Це посилена робота з роботодавцями, тому що, звичайно, що цей центр повинен навчити кваліфікованого робітника саме для підприємств нашого міста та області і задовільнити їх базову потребу в робітничих кадрах в подальшому. І тому це центр, який, як то кажуть, не лише використання набутих технологій, які використовуються з року в рік, а й усучаснення взагалі всієї матеріальної бази. Я перепрошую, тобто ви навіть можете назвати підприємства, з якими ви співпрацюєте, для яких готуєте фахівців от саме в цьому центрі, так? Так, якщо брати так, базові наші підприємства, то це буде комунальне підприємство «Міск Світло» Чернігівської міської ради, це акціонерне товариство «Чернігівобленерго», з яким ми також в цьому році підписали договір про дуальну форму надання освіти і заключили тристоронні договори. Тому створення нового центру дало також поштовх до нових роботодавців і викликає, як то казати, зацікавлення у наших майбутніх випускниках. Ну і, звичайно, це підприємства такі, як ЧСУ 430, ТОВТАН, які також зацікавлені в наших учнях і постійно беруть до себе на роботу.
А за якими ж професіями там навчаються? Це професія електротехнічного напрямку, а саме електромонтажник засвітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник силових мереж та електроустаткування. У цьому році ми набрали дві групи, це після 9 класів і після 11. Зокрема, ми ліцензували професійно практичну підготовку та перепідготовку дорослого населення. І станом на сьогодні у нас вже вчергове навчається друга група дорослого населення, які хочуть підвищити свій рівень знань за цією професією або здобути вторинну, перенавчитися саме в цьому центрі. А ще у вас, от я вже зазначала, що це третій навчально-практичний центр у вас у закладі, ще які у вас вже працюють не перший рік, так? Так, в 2011 році ще був створений регіональний центр навчально-практичних інноваційних будівельних технологій КНАУФ. Також у нас є міжрегіональний навчально-практичний центр монтажників санітарно-технічних систем і устаткування. Можете коротко розказати, за якими професіями там от саме готують? Будівельних технологій КНАУФ – це перевага на монтажників гіпсокартонних конструкцій. І він наразі, скажімо, є активним, і роботодавець, який сприяв відкриттю цього центру, наразі нас підтримує і сприяє матеріалами для оновлення цього центру. І, звичайно, там також проходять курсова підготовка за цим напрямком, а також додатково маляри, штукатури, лицювальники, плиточники здобувають окремі теми. Центр монтажників санітарно-технічних систем устаткування – це якраз в самому назві є ця професія, тобто за якою ми навчаємо. Тобто монтажники санітарно-технічних систем і устаткування. Отож, ви назвали от до десятка професій, яким навчаються от саме на сучасному обладнанні з використанням сучасних технологій. А от якщо, враховуючи те, що зараз дистанційне навчання відбувається, яким чином, чи є у ваших учнів змога от безпосередньо бувати у цих центрах і навчатися, практикуватися? Ну, звичайно, що з настанням карантинних обмежень дещо складно було організувати освітній процес, коли це все тільки розпочиналося. Але наразі ми трішки адаптувалися, як то кажуть, освоїли цифрові компетентності. Звичайно, тепер знімаємо і майстер-класи, і в Zoom, і використовуємо Google Classroom, і тому подібне. Тому ми цифровізуємо, тобто той контент, який необхідно надати нашим учням. І, зокрема, плануємо тепер освітній процес таким чином, щоб у цих періоди зменшення карантинних обмежень ми максимум приділили перебування учнів саме у цих центрах для засвоєння саме практичних навиків. Змішане навчання, тобто, так називається? Тобто вже змішане навчання. Формат. Якщо теорія, то це в Зумі чи дистанційно, так? Якщо це практика, то невеликими групами приходять діти. От я нашим слухачам зазначу, що до нашої розмови долучається і пані Тетяна Головешкіна, це заступниця директора навчально-методичного центру профтехосвіти у нас в області. От і я хочу, планую продовжити от тему саме про навчально-практичні центри. Я вже зазначила, що їх у нас в області 13. Пані Тетяно, можете розказати, що це за центри, у яких закладах профтехосвіти? Добре, дещо уточню, пане Олеже, я розповідав на прикладі свого закладу, але ви зазначили, що в області 13 таких, не у всіх закладах є навчально-практичні центри. У нас загалом 13 закладів. Закладів, 13 закладів, одна філія, і не у всіх є. Вони працюють, розвиваються, здійснюється підготовка там. Дуже дороге обладнання. За даними Міністерства освіти, в цьому навчальному році 150 мільйонів по всій Україні виділено кошти на матеріально-технічну базу. Це, ну, якщо ви уявляєте, що це зварювальні апарати Фроніус в Ніжині, да? Це такі станки, які не бачили навіть роботодавці в Сновському вищому професійному училищі лісового господарства, там роботодавці, деревообробний так. Такий центр. Наступний рік міністерство з соціальними партнерами, Європейським фондом, 250 мільйонів на всю Україну виділяється. Є всього року певні вимоги до створення навчально-практичних центрів, фінансування цих. Пане Олеже тільки що зазначив про те, який сьогодні, на сьогодні створився відновлювальної енергетики, але
два оцих попередніх – це за кошти соціальних партнерів. Коли соціальні партнери, розуміючи те, що профтехосвіта дає майбутніх кваліфікованих робітників, КНАУФ, ГЕБІРІД, фірми готові вкладати матеріально. І це вже це не держава. Да, це давно вже почалася ця співпраця. І ці фірми розуміють, що тільки кваліфіковано через освіту того кваліфікованого робітника, вкладання в заклади профтехосвіти буде підготовка кадрів відповідна. Пані Тетяна, і все ще... таки, от за якими професіями у нас в області готують саме у навчально-практичних центрах, тобто саме з використанням новітніх технологій і сучасного обладнання? Різні. Ось Олеж зазначив про ці центри в закладі. Я вже сказала, СНОВ, здравообробка. Хочу зазначити, що зараз є вимоги до створення навчально-практичних центрів. І в цьому році три заклади готували проєктні заявки, і вони пройшли ці проєктні заявки в міністерстві. І планується, що буде створені нові в цьому навчальному році практичні центри в будівельному ліцеї «Муляр», Ніжинському. У Чернігівському будівельному, да, Чернігівському ліцеї. Будівельному ліцеї «Муляр». І Ніжинський професійний аграрний ліцей транспортно-будівельних технологій. Ще будуть такі. Але і модернізація вже існуючого швейного центру Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування. В Ніжині за власні кошти, кошти партнерів, теж харчових технологій, Чернігівський центр профтехосвіти. Такі центри створюються. Я хочу сказати, навіть вища школа заздрить той матеріальній базі, тому обладнанню, яке міністерство приділяє увагу цьому напрямку, оновленню, осучасненню освітнього середовища в закладах профтехосвіти. До потреби роботодавців. Я все-таки намагаюся отримати відповідь, як же це все поєднується із дистанційною освітою, з дистанційним навчанням. От якщо скільки років триває підготовка спеціаліста от у закладі профтехосвіти? Якщо після 9 класу це 3 роки, так? Так. Якщо після 11 класу, це рік і півтора роки, півтора. А курсова ще менше може бути. Угу. Тобто, залежно від навчального плану, терміну навчання, віду підготовки. Буває первинна професійна підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації, відповідно до потреб, які існують. От якщо поглянути на тих випускників, які, скажімо, ось у 2021 році закінчили ваш навчальний заклад, пане Олеже, чи були якісь проблеми з тим, щоб вони отримали документ про освіту? Якщо ті учні, я маю на увазі, якщо хтось недобросовісно ставився до навчання, то чи отримали вони документи про освіту чи ні? Ну, у нас немає недобросовісних учнів, тому що ми проводимо таку потужну виховну роботу. Ми спілкуємося не лише з учнем, але й з їхніми батьками, з їхнім середовищем, з учнями з його групи, для того, щоб вони підтримували і мотивували до навчання. Ми знайомимо з роботодавцями, тобто проводимо постійні екскурсії на підприємства, де вони дізнаються про заробітну плату, про особливості роботи. І учень вже в процесі навчання, він розуміє, що якщо я вивчуся, я буду зростати по кар'єрній сітці і тому подібне. А якщо я не буду навчатися і буду зараз нехтувати освітнім процесом, то, звичайно, я в подальшому можу не отримати навіть того, що я наразі маю. Тим паче, всі учні отримують стипендію за гарний показник в навчанні. І це також мотивує. Тим паче, зараз роботодавці готові підтримувати учнів заробітною платою під час проходження виробничої практики. І це теж доволі такі великі кошти, як для учнів, які проходять процес навчання. Тому більшість наших учнів змотивовані і, звичайно, вони хочуть не лише здобувати професію, але й вже й заробляти в учнівські роки. Ну, карантин не був вічним. Да? Він колись закінчився, теорія закінчилась, починалась практика, підлаштовувався оці освітній процес, контролювався адміністрації, зміни вносилися, тому навички формувалися. І от у мене запитання до роботодавця. Це я звертаюсь до Віктора Лазера, голови обласного об'єднання роботодавців Сіверщини. Пане Вікторе, от що ви думаєте про те, от які робітники, які кадри випускає заклад профтехосвіти, якщо от стикались, от особливо за останні два роки? Ну, по-перше, хочу сказати про те, що я сам
випускник профтехучилища. Моя перша професія – слюсар-сантехнік. Розумієте, проблема якості освіти всякої, не тільки профтехосвіти, а й вищої освіти, на сьогоднішній день залежить від, ну, по-перше, це повинен бути рівень, початковий фундамент тієї дитини, яка вже приходить отримати освіту. Це дуже від цього, це велика залежність, скажімо. На жаль, в більшості своїй є хибне уявлення батьків в першу чергу і, мабуть, і дітей про те, що от всі намагаються отримати диплом про вищу освіту. Диплом. Я говорю виключно за документ, який засвідчує, що людина отримала там вищу освіту. Все. Але ми ніколи не задумуємось, не на якому рівні, над тим, що за цим документом, пластиком, кусочком пластику, щось є. Розумієте? Це тільки документ. Він ні про що не говорить. Але ми говоримо сьогодні про якість освіти. Якщо ми говоримо сьогодні про якість освіти і яку надають профтехучилища, які готують робітничі кадри, то я б сказав, що, на жаль, в училища поступають діти, які, ну, не знаю, раніше, скажімо, до вищих навчальних закладів попадали діти, які сильні там, які проходили іспити, які могли поступити. Сьогодні їм заключають контракти, дитина навчається, не дивлячись на рівень. Вона там ходить, джинси протирає, хорошо їсть, п'є. І чому? Тому що є батьки, які думають, що дитина отримує освіту. І в училища приходили діти більш сильні, більш потужні. Тому що, якщо, казав у нас один дядько, якщо, знаєте, голова дає збої, то в роботу вступають руки і ноги. І тоді дитині через оце все доходили, вона потім набувала вже свою освіту, дерлася по цій драбині, скажімо, кар'єрній, отримувала освіту там середню, там технікум, потім інститут і робила собі кар'єру. Але говорить про те, що сьогодні тільки інженер може отримувати високу заробітну плату, це все не так. Сьогодні робітник, якщо він є фаховий, якщо в його є фундамент, то я хочу вам сказати, що сьогодні заробітна плата для, навіть для Чернігівщини, там 25-30 тисяч гривень, це не є проблемою. Просто треба знати свою роботу, свою професію. Що хочу ще сказати про, знаєте, про рівень. От я б хотів би звернутися до працівників профтехосвіти. Вам потрібно, мені кажеться, розглянути таке питання. От є дуже висококваліфіковані працівники. Да? Вони десь уже передпенсійного віку і таке інше. Вони дуже фахові. Тобто ці люди можуть дати знання. Я маю на увазі, ну, майстри виробничого навчання, наприклад. В якості що такий майстер, майстрів, так? Да, майстер виробничого навчання. Це висококваліфікований працівник, який це все пройшов. І він може розказати і показати практично, як це зробити. Що стосується сьогодні оснащення навчальних закладів. І от вищих, ми почули, що все ж нібито добре, і вищих, так? І вищих, і середніх. Повірте мені, все. Я, відверто кажучи, абсолютний противник цього, в якому плані. Навіть якщо, наприклад, Ніжинський там ліцей має зварювальний апарат і Фроніус. Да, це сама краща зварювальна техніка в світі вважається. Але ви розумієте, жоден навчальний заклад не може передбачити обладнання на всі випадки життя. Такого не буває. І тому треба навчити вчитися. І тому треба навчити вчитися. А от вчить повинні не тільки профтехучилища, і роботодавці, розуміючи сьогодні величезну проблему кадрову,
роботодавці, ну, наприклад, я особисто намагаюсь взяти на практику, це скільки мені дітей не дають, я стільки їх і беру. І дивлюсь на їх, намагаюсь їх учити. Його десь, знаєте, приставить до кваліфікованого працівника, який може йому показати, як це робити. Наставника. Такого, наставника. І щоб дитина цю професію, знаєте, вже зрозуміла не з книжки, а зрозуміла через свої руки, через приклад, наявний приклад. Тому що нам, от у нашій ментальності, закладено таке в усіх. Нам потрібно не тільки почути, нам треба ще й побачити і потрогати руками, щоб зрозуміти, що, що зробити. Значить, практичне навчання, я вважаю, от теоретичні знання повинні давати навчальні заклади. А уже практичні навчання, будь ласка, давайте нам цих дітей. Я розумію, що це для нас, може, для декого незручно, тому що цьому треба приділяти значення. Розумієте? Тобто не кожен роботодавець готовий це піти на такий крок. Це додаткове навантаження. Але повірте мені, от приходять діти, ми намагаємося їх стимулювати, цих дітей, не тільки в пізнанні своєї професії, а, знаєте, ще якщо він виконує якусь роботу, ми намагаємося цим діткам платити гроші, щоб вони розуміли, вони знають, скільки получає його наставник заробітної плати, тому що вони спілкуються. І тому нам потрібно роботодавці, якщо хочу це до роботодавців, звертаюсь, якщо ми хочемо отримати працівника висококваліфікованого, то нам потрібно, жоден навчальний заклад не може нам в повній мірі надати, скажімо, висококваліфікованого працівника. То все одно, теоретичний фундамент нам дадуть. А вже, вибачте мене, будувати на цьому фундаменті повинні ми. Повинні реальний сектор економіки розуміти, що він готує цього фахівця для себе, під свої технології, скажімо, і під своє обладнання. Не можна сьогодні закупити і передбачити усе. Сьогодні, ви знаєте, так модернізація, це все так змінюється дуже швидко. Обладнання, станки, механізми, там, умови праці і все. Це дуже... дуже сильно змінюється. І передбачити це все купити, наприклад, профтехзакладу, да, профтехучилищу. Нереально це. Нереально просто купити ці станки і все показати. Тому що коли він побачить ці станки, але прийде на виробництво, а там уже все пішло, розумієте, воно вже поїхало, воно вже... Але те, зміни було... є зміни у нас найкращі. Пане Вікторе, тобто ви за те, щоб більша співпраця була між профтехучилищами, закладами профтехосвіти і роботодавцями, так? Ви знаєте, це... мій досвід, повірте мені, це мій досвід. Коли дитина приходить на виробництво, вона не чує про ці відносини і не чує про щось, знаєте? А вона проживає. А вона вже має уяву, дитина, і вона... виробничий процес, да, як організований. Виробничий процес, як організований. І тоді вона опановує. Якщо, я думаю так, що якщо дитина хоче взяти знання, то вона його візьме. А якщо не хоче, я хочу то зазначити, що роботодавці – це наше все. Без роботодавця не буде профтехосвіти. І ви казали про дистанційну форму навчання. Я от згадала, що навесні наші учні, всеукраїнські конкурси профмайстерності. Ваша одна фамілія – це Юлія Лазар, учениця Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування. Друге місце в Україні перукар зайняла серед всіх таких учнів. Залізничний ліцей. Хлопець. Дистанційну освіту. Був конкурс сантехніків, так, здається, так. Дмитро, прізвище Ілляшенко. Ілляшенко Дмитро, друге місце на Україні серед учнів таких же. Хто хоче, той досягає. Пані Тетяно, я перепрошую, мені підказують, що у нас є телефонний дзвінок, то ми послухаємо, що нам хочуть сказати, зауважити чи запитати. Говоріть, будь ласка. Це Олександр, місто Чернігів. Питання. Чи навчають в закладах професійно-технічної освіти водіїв легкового та грузового автотранспорту? Дякую.
У нас зараз в області, от саме в закладах профтехосвіти. Ну, є такі заклади, які навчають водіїв. Взагалі у нас 66 професій, різні заклади, різну підготовку здійснюють. Є, треба вийти на сайти закладів, які, ну так сходу я не пригадаю, які конкретно там, да? Прилуцьке, і Прилуць, є такі водії, автогалузі, і в Куликівка, і Прилуки, і, сходу не скажу так, але є такі заклади, які готують водіїв, це теж проблема, тому що і ось питання є, і ми продовжуючи тематику співпраці з роботодавцями, Чернігівська область не осторонь дуальної освіти, і вона теж запроваджує, є інформація в цьому навчальному році, дуальна освіта, це коли, як зазначили, 70% відпрацьовується у роботодавця за навчальним планом і 30% в закладі освіти, і у нас на сьогодні 7 закладів, 9 професій і 224 учня здобувають тристоронні договори, створюються умови, але теж дуальні, запровадження дуальної освіти є проблеми. Віковий ценз професії. Якщо водії, це треба дійсно, щоб права отримати не менше 18 років. Сезонність робіт дозволяє підвіз того учня, затрати певні. Тобто є свої складності, не всі роботодавці готові поки, але наміри є, здійснюється і для комунальних підприємств міста, і в області такі професії є. І я от хочу зазначити, що от недавно, 22 вересня, уряд затвердив порядок акредитації кваліфікаційних центрів. От зараз говорять про те, що скоро будуть створюватися кваліфікаційні центри, і їх створюватимуть або роботодавці, або заклади освіти, або професійні асоціації, або інші зацікавлені суб'єкти, що передбачено законом про освіту. От так прописано. І про що це говорить? Що надалі не обов'язково буде навчатися у закладі профтехосвіти, щоб здобути ту чи іншу професію. Можна буде навчитися цій професії деінде, на підприємстві, скажімо, а потім прийти, скласти екзамени і отримати документ про освіту, про присвоєння професійної кваліфікації, що визнаватиметься на ринку праці. От що можна сказати про це? От яким чином такі кваліфікаційні центри можуть вплинути взагалі на профтехосвіту? Можу зазначити з цього питання. Взагалі зараз з 22 по 26 триває тиждень профтехосвіти, безліч заходів. Сьогодні міністерство відкрило цей тиждень. Коваль Ольга, депутат Верховної Ради, анонсувала проєкт закону про професійну освіту. Там дуже багато змін, змін в іміджі і так далі. Можна на цьому багато зупинятися. І одним із таких аспектів – це дійсно є така національна агенція кваліфікації, вона створена, і ви зазначили, що визначила вимоги щодо створення таких регіональних центрів. Да? Поки ж це все в розробці, поки немає у нас в Чернігівській області таких центрів кваліфікації. Дійсно, треба, ну, ви так категорично сказали, що не треба профтехосвіту здобувати, її треба здобувати, всі повинні заразитися вірусом профтехосвіти, але є великі підприємства. Да, якщо є потреба отримати документ про освіту і людина володіє якимись певними навичками, то ми живемо в вільній державі, да, яка повинна реалізовувати права людини на освіту, здобуття документу. Вона володіє цими навичками. Якщо це великий роботодавець і розуміє, що не всі мають документ про освіту, то дійсно будуть створювати для неформальної такої освіти підтвердження відповідно до стандарту професійної освіти, да, освітнього стандарту, здається кваліфікаційний іспит, і тоді підтверджується і видається документ державного зразка. Але поки що це тільки в напрацюваннях, в процесі створення, і цього поки що у нас в регіоні немає. Дійсно, що це може бути і на базі закладів, і на базі підприємств. Хто витримає ці вимоги до створення цих агенцій кваліфікації, які підтвердять неформальну освіту? Пане Вікторе, а яке ваше бачення от стосовно цих кваліфікаційних центрів? Ну, тобто, навпаки, спочатку працівник працює на підприємстві, а потім здобуває документ про освіту. Ви знаєте, все життя, скажімо, скільки я себе пам'ятаю, багато людей приходило на виробництво, там, на будівництво, людей, які не мали, скажімо, диплому, не мали посвідки про свою освіту.
І вони набували цю освіту свою і свої знання, свої професії безпосередньо на виробництві. І таких випадків було немало. І, знаєте, це добре чи погано? Я вважаю, що це теж нормально. І, знаєте, ніхто не давав їм, скажімо, оцей диплом, да? Хоч людина вже відповідала там кваліфікації 6-го розряду, і він там здавав на підприємстві іспити якісь, і йому присвоювали певний розряд його кваліфікації. І люди доходили там до, скажімо, вже 6-й розряд мали, але в його весь час записували в його трудовій книжці, записували, він прийшов на роботу, він, наприклад, слюсар або муляр першого розряду, або ученик, учень. Немає потім освіти. Перший розряд присвоювали. Це все записував в трудову книжечку. І коли трудову книжечку, коли він приходив на інше підприємство і показував цю трудову книжечку, то в його ніхто не питав, яке він профтехучилище закінчив. Це дивилися, було документом про освіту. Дивилися, які, але є різні професії. Є професії, скажімо, механізатора, да? Того самого водія. І тут життя вимагає дуже глибоких, скажімо, знань теоретичних, тому що не може людина виїхати на автомобілі, вести там, вибачте, на автобусі там 50 чоловік. Процедура. Не знаючи теорії, не тобто, знаючи це знаків. Це залежить від конкретної професії. Це, так? Да, це залежить від конкретної професії. Я можу перебити вас, бо у нас залишилась одна хвилина до закінчення ефіру. Ми мусимо підбити підсумки дуже коротко. Пане Олеже, якщо говорити про зміни зараз в профтехосвіті, то чи достатньо цих змін, щоб виходили кваліфіковані кадри? Ну, звичайно, що зміни – це завжди крок вперед. Якщо будуть зміни на краще, то ми їх чекаємо і приймаємо, і впроваджуємо в освітній процес. Але наразі дякувати, що нас підтримують, що ми маємо змогу відкривати такі центри і приймати, і навчати більш кваліфікованих працівників для наших роботодавців. Дякую. Дякую гостям за участь в обговоренні. Будемо завершувати. Я нагадаю слухачам, що сьогодні у нас в гостях були Олег Галепа, заступник директора з навчального... Заступник директора Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту Віктор Лазар, голова обласного об'єднання роботодавців Сіверщина, та Тетяна Головешкіна, заступниця директора навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області. І говорили ми про профтехосвіту, як вона змінюється і чи достатньо цього для того, щоб кваліфіковані кадри були на виході. Прайм вечір акценти.